Трагедія у Бердичеві. В одному будинку померло 8 людей. 2 дорослих, їхні діти та онуки, 3-річний хлопчик і дівчинка-немовля і навіть 2 сусідки. Ознак пожежі у помешканні не виявили. Фахівці розглядають версію отруєння чадним газом, адже кімнати опалювали дровами. Слідство триває. Сьогодні і завтра у Бердичеві оголосили жалобу. Усі святкові заходи скасували. По приїзду було встановлено, що сама груба, яка отоплює приміщення, була перекалена, тобто вона критично знаходилась в дуже гарячому стані. Основна причина – це порушення правил пожежної безпеки.